Я хочу сьогодні звернутися до всіх нас, до українців. Подивіться, що в Бородянці залишили ці сволочі, ці нелюди. Ці люди написали нам з вами меседж, ласкаво просимо до аду. Вони запрошують нас в ад. Так от ад вони отримують самі. Хто спробував вчинити таке в Бородянці з людьми простими? Це ми бачимо лише руїни. Ми бачимо лише руїни. Ми бачимо просто зруйновані будинки. А я розмовляла з людьми, через серця яких пройшло це пекло. Тут тільки прибрали вбитих людей. Ми зараз бачимо вулицю вже без вбитих, нещасних людей, замордованих. Так от я хочу сьогодні до нас звернутися. Ми маємо знати тепер ціну нашої свободи і незалежності. Ми не маємо права більше ніколи втратити нашу пильність і нашу єдність. Не маємо ніколи більше жодного шансу на помилку. Ми не маємо права потім розійтися після Майдану і зайнятися своїми справами. Аж доти, поки не настане наша справжня реальна перемога. Доти, поки не буде знищена абсолютно вся корупція в нашій країні. Аж доти, поки кожного російського солдата не буде. Прости, Господи. Та за це, що вони нас запросили в пекло. Вони мають самі в цьому пеклі горіти. Я не можу спокійно говорити сьогодні в Бородянці, бо, направду, це дуже важко. Те, що ми побачили. І от ми приїхали зараз. І нема слів, які би я могла описати те, що я зараз відчуваю. Та я точно знаю, ми з вами будемо гнати цих тварів аж доти, поки вся наша, кожен метр нашої землі не буде вільний просто від дьявола, від сатани.